Використовував свою посаду не за призначенням. Заступник міністра енергетики погорів на хабарі. Історія почалася ще навесні, коли до високопосадовця звернулися керівники шахт Львівсько-Волинського басейну із дуже логічним та законним проханням передати їм рідкісне та дефіцитне устаткування шахти, яка розташована у найгарячішій точці фронту у Покровську. Евакуація та збереження такого обладнання є прямим обов'язком заступника міністра, але він вирішив з цього заробити. Негідник залучив трьох спільників та назвав шахтарям свою ціну за передачу устаткування. І слід сказати, що апетити у чиновника чималі. За свою так звану послугу він запросив немало небагато, аж $500,000. Тоді підприємливий заступник ще не знав, що кожен його крок ретельно документують правоохоронці. І коли чиновнику вручили один з траншів, СБУшники схопили його за руку прямо на гарячому. Тепер негіднику та його поплічникам загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Українська діаспора у США зібрала ще понад 1 000 000 гривень на підтримку ЗСУ. Таку суму передали на благодійному концерті «Всі свої» у Брайтоні, поблизу Детройта. Тут гарний український парк, де українці прийшли підтримати Help Heroes. Ми сьогодні допомагаємо відправити он ту машинку на Україну, щоб допомагала нашим хлопцям зберегти життя. Пару дрончиків для того, щоб робити справу мочити москаликів. Тут звучить пісня. А там хлопці їх глуплять. І так робиться добра справа. Окрім концерту, тут також провели футбольний матч, ігри для дітей та дорослих, а також гості могли скуштувати класичні страви української кухні. Присутні на цій події представники української діаспори розповіли, що багато в кого з них друзі чи родичі живуть і воюють в Україні. Чудові розіграші, лотереї, все було прекрасно. Організація була чудова. Я була б щаслива бути серед наших українських людей і відчути себе українкою. Цей дуже важкий для України час. Все, що можемо, це тільки допомагати і, звичайно, молитися. Це страшно, війна, і ніколи ми таке не уявляли. Навіть у мене кум нас воює і... Три друга товариші, вже їх, на жаль, нема. І зараз ми займаємось благодійністю. Сьогодні був надзвичайно красивий день, чудовий. Багато зібралося наших детройтських, як сказати, людей, друзів, приятелів. Ми дуже всі щасливі, задоволені. І сьогоднішній день хочемо подякувати найперше нашим захисникам. На жаль, такою дорогою ціною ми... Збираємося тут, щоб зараз розплачу, щоб підтримувати, але перемога особливо буде завдяки нашій всім підтримці, нашим українцям. І дякуємо щиро вам, всім нашим волонтерам. Я виїхала 22 роки назад, але Україна завжди буде в моєму серці, і я буду підтримувати її до кінця мого життя. Сьогоднішня подія надзвичайно вразила мене. Це пісні моєї, скажімо так, молодості, пісні тих часів, коли я виїхала просто з України, і вони надзвичайно мене підтримують, тривожать. А присутні на благодійній події американці мали нагоду дізнатися більше про нашу культуру та цінності, які ми зараз відстоюємо. Мені подобається думати, що я тут представляю середньостатистичного американця, який хоче підтримати Україну, любить мир, любить демократію. І зробить усе можливе, щоб миролюбиві, сильні українці мали світле майбутнє. Крім того, гості заходу могли виграти сувенір з фронту і таким чином допомогти нашим бійцям, розповідають представники Help Heroes of Ukraine. Невід'ємною частиною на нашого пікніка була лотерея, на якій ми розігрували безліч лотів з України. Це, наприклад, гільзи від наших військових розмальовані, картини, прапори. Цього дня нам вдалося зібрати більше 1 000 000 гривень. Таким чином, частину коштів ми спрямували на закупівлю одного хамві для підрозділу, який зараз служить на харківському напрямку. Іншу частину грошей ми направили до великого загального збору на 10 комплексів БПЛА. Загалом це 100 надважливих дронів для підпідрозділів ГУР. Людей, звичайно, приваблює бути частиною чогось, якогось процесу, частиною якихось або лотереї, або частиною закупівлі таких автомобілів. Люди цільові донати краще сприймають, ніж не цільові. Дуже дякую гурту Тріоді за те, що
Тривода сьогодні зробила цей день справжнім святом. Насправді було свято, свято чудової музики української. Взагалі ми знаходимося в чудовому місці, це парк Діброва. Дуже все гарно, дуже все по-українськи. І я думаю, що все було дуже, дуже чудово. Також додав, що нещодавно команда Help Heroes of Ukraine спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України оголосили масштабний збір коштів на 100 авіаційних безпілотників. Мета – 400 тисяч доларів. Я би сказав, зі своєї точки зору, я думаю, що нема маленьких донатів. Я думаю, що взагалі кожен донат, незалежно від цифри, незалежно від чеку, незалежно від суми, яку дають, якщо це йде від серця, воно допоможе нашим Збройним силам. Звичайно, на сьогоднішній день дуже непросто збирати кошти, тому що люди частково виснажились. Тим не менше, такі концерти, такі пікніки, вони дають нам змогу говорити про Україну, доносити інформацію і, власне, маленькими кусочками збирати цю допомогу, щоб бути максимально ефективними. Слава Україні! Героям слава! Давид Берішвілі, «Правда тут, Львів». 37 метрів довжину та ще розписане унікальним яворівським розписом. Місцеві майстрині цілих 3 тижні працювали над створенням, без перебільшення, велетенського намиста. Все заради того, аби показати його на фестивалі та побити рекорд України. Жінки кажуть, що для свого витвору їм довелося взяти аж 1000 елементів, які спершу розмалювали у жовтий колір, а потім вже наносили малюнок. Після того, як рекорд було офіційно зафіксовано, довжелезне намисто виставлять на аукціоні. А усі гроші, які вдасться зібрати, майстрині планують віддати на потреби 24-ї бригади. Працівники Бюро економічної безпеки на Львівщині викрили чергову схему ввезення автомобілів. Відомо, що до організації цієї незаконної діяльності причетна група осіб. Автомобілі доставляли на митну територію України з використанням благодійних організацій. Таким чином, за 2 роки в Україну завезли 46 автівок. Частина з них продавалася через інтернет-майданчики. Такі дії спричинили ненадходження до бюджету понад 5 мільйонів гривень податків та митних платежів. Під час досудового розслідування детективи Бюро економічної безпеки провели обшуки за адресою проживання фігурантів та вилучили документи, авто, кошти, комп'ютерну техніку, що підтверджують факт вчинення кримінального правопорушення. Старий та ярий на Львівщині поліцейські затримали небезпечного діда, який торгував отрутою. Тільки послухайте, у своїх 70 років пенсіонер тримав цілий склад зі смертоносною ртуттю та заробляв на цьому десятки тисяч доларів. Схопили його у рідному Самборі, де він і організував свій бізнес. Правоохоронці дочекалися, коли він продасть 9,5 кілограмів рідкого металу, за який отримав 50 тисяч доларів. І одразу ж на місці тепленьким і затримали старого ділка. Зараз він очікує в ізоляторі на обрання міри запобіжного заходу. І якщо суд визнає його винуватим, то має усі шанси вийти з в'язниці, коли йому буде вже 80 років. Траса Київ-Чоп буквально всіяна уламками автомобілів на кілька десятків метрів. Сьогодні поблизу села Підбірці сталася карколомна автотроща. Саме тут на усіх парах зіткнулася вантажівка з мікроавтобусом. І вижити у цій кривавій лазні не вдалося жодному з водіїв. Усе відбулося миттєво, кажуть правоохоронці, і вже озвучили попередню версію трагедії. О 7 ранку 22-річний водій на своєму бусі вийшов на зустрічну смугу, по якій саме у цей час за фатальним збігом їхала фура, за кермом якої був киянин 55 років. Чому молодий шофер не відреагував на габаритну машину, наразі залишається загадкою. Але факт залишається фактом. Обидва автомобілі на швидкості протаранили один одного. Від шаленого удару мікроавтобус перетворився на місиво. Добряче пошкодило і вантажівку. Коли на місце прибули усі служби, то обидва водії були вже неживими. Як встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Рено», 22-річний мешканець Львівщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з вантажівкою «ДАФ» під керуванням 55-річного мешканця міста Києва. Від отриманих травм внаслідок зіткнення обидва водії загинули на місці події. За фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Призначено експертизи, встановлюються усі обставини події.
Врятували водія з понівечної автівки. Стало відомо, що у селі Дем'янка Надністрянська-Стрийського району чоловік не впорався з керуванням вантажівкою, що призвело до перекидання транспортного засобу. Через серйозні пошкодження автівки рятувальникам довелося за допомогою спецтехніки проводити роботи по розтягуванню металевих конструкцій вантажівки, щоб забезпечити доступ до водія. Потім гідравлічними ножицями із залученням автокрана змогли вивільнити чоловіка. Його доставили до лікарні. Наразі причини події встановлюються.